Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». 16 серпня в Хмельницькому стартує міжнародний турнір з футзалу «Кубок Свободи». Його учасниками стане 6 команд. Нашу область на змаганнях представить місцевий клуб «Сокіл». Про нього і загалом про турнір сьогодні ми поговоримо з керівником спортивного клубу «Сокіл» Артемом Гласом. Вітаємо вас. Доброго дня. Знаємо, перший такий «Кубок Свободи» відбувся в 2010 році. Звідки виникла ідея організувати такий турнір? Ну, взагалі, в 2010 році був такий знаковий момент того, що зародилася команда «Спортлідер Плюс». Команда, яка в цьому році вперше представила Хмельниччину на всеукраїнських змаганнях з футзалу. Ну і, власне кажучи, як один з етапів підготовки стало проведення турніру «Кубок Свободи». Ну і, власне, тоді Іван Ярославович Гончар, наш президент, який і наразі є вже президентом спортивного клубу «Сокіл», підтримав цю ідею. І ми провели вперше в 2010 році цей турнір, який на той момент носив статус аматорського, того, що приймали участь команди з міста Хмельницького, з Хмельницької області та одна команда з Тернопільської області. І тоді перемогу здобула команда «Самара», яка стала першим ювілейним чемпіоном Кубку Свободи. Чому обрали саме таку назву? Які варіанти розглядали? Ну, насправді, ви знаєте, зараз складно згадати, чому саме така назва була обрана. Ну, на мій погляд, вона вдалою є, тому що, ну, все-таки свобода асоціюється з багатьма чинниками. І, власне, це слово, яке, скажімо так, сприймається на слух, це слово, яке людям приємно вимовляти. І, на мій погляд, назва є досить таки вдалою і успішною для такого турніру. Загалом, як довго готувалися до змагань і чи залишилися задоволені, ось коли стартували, дебютували? Ну, для нашої команди, тоді ще яка носила назву «Спортлідер Плюс», перший турнір «Кубок Свободи» виявився не досить вдалим. Тоді, здається, посіли 5-те місце з 8 команд, але, ну, ми абсолютно не розчарувалися, тому що наша команда тоді була фактично зібрана, там, здається, за місяць чи за два до самого цього турніру, і розраховувати на там супер такий позитивний результат було надзвичайно складно. Наша ключова основна задача все-таки було проведення цього турніру, щоб люди зрозуміли, що ми підходимо до цього процесу професійно, відповідально. Ну, я думаю, як результат цієї роботи і вже є сьогоднішній статус турніру, який вже носить назву міжнародного. Так, міжнародним він став у нас у 2016 році, так? Приїхала команда з Білорусі. Це був чемпіон Білорусі, так? Ні. На той момент ця команда була бронзовим призером чемпіонату Білорусі, але цьогоріч вже ця команда стала срібним призером. Тобто ми розвивається так. Ми щиро віримо, що кожен приїзд цієї команди на Кубок Свободи підштовхує їх до чемпіонських нагород. Іде їм на користь, так. В своєму власному чемпіонаті. І так, і все-таки, завдячуючи нашим гостям з Білорусі, на сьогоднішній день наш турнір все-таки носить статус міжнародного. Звичайно ж, хотілося і залучити команди з інших країн, європейських чемпіонатів. Ну, але, на жаль, поки що в цьому напрямку не вдається довести цю справу до логічного закінчення. Ну, напевно, однією з основних причин – це все-таки є відсутність універсального, якісного спортивного комплексу, тому що, ну, ви знаєте, що все-таки в Європі інфраструктура на порядок на більшому і високому рівні. І все-таки, можливо, це один з чинників, що команди з Європи не дуже охоче бажають їхати до нас в місто Хмельницьке. Але я щиро вірю, що в цьому напрямку у нас будуть зрушення. Є зараз серйозні просування вперед в цьому напрямку. І хочеться вірити, що в найближчій перспективі все-таки питання універсальної спортивної споруди, яка б могла приймати матчі футзальні найвищого рівня, все-таки буде вирішено. Так, головне, що є бажання, є мета, до якої треба йти, звичайно, так? Звичайно. Ми з вами поговорили про 16-й рік, а давайте ще поговоримо в попередні роки,
коли, знаємо, ще розширювалася географія, більше було команд з України, так, не лише з нашої області. Отже, пригадайте, можливо, 12-й, 13-й, 14-й, які ці роки запам'яталися найбільше і чим, власне? Наш турнір виходив на статус навіть, скажімо так, всеукраїнського, де приймають участь вже команди, скажімо, професійні, діючі команди екстраліги поступово. Тобто, спочатку ми розпочинали з команд аматорського рівня, згодом до нас почали підключатися до нашого турніру вже в 2012-13 роках команди першої ліги чемпіонату України, а вже з 2014 року в нашому турнірі регулярно приймають участь команди екстраліги. Причому приймають участь ведучі команди екстраліги, це і Львівська енергія, Івано-Франківський ураган, Кардинал Рівне, команда Титан Заря Покровський, ну і багато інших команд, які, ну скажімо, являються на сьогоднішній день елітою українського футзалу. Чи важко було от, власне, так підняти такий статус турніру, залучати команди такі сильніші? Ну, ви знаєте, зараз от важко дати відповідь на це запитання. Ну, на мій погляд, все-таки основна причина – це те, що ми все-таки, ну, звичайно, професійно підходимо до організації турніру. Тобто, в нас немає там обраних, в нас немає сіяних, несіяних. Тобто, в нас всі команди в рівних умовах. Ми намагаємося все-таки от з цієї позиції виходити при організації змагань. Тобто максимально об'єктивне суддівство, максимально зручні умови, комфортні для команд, зручний час початку матчів. Тобто, ну і ще багато таких чинників, які, знаєте, таких дрібничок, про які зараз там і, можливо, важко згадати, але вони є визначальними в тому, що команди охоче все-таки їдуть до міста Хмельницького. І, ну, я не побоюсь цього слова, напевно, зараз Кубок Свободи наряду з Кубком Львівщини, ну, це є, напевно, провідними футзальними турнірами в Україні, так, скажімо так. Отже, цього разу до нас приїде 6 команд, так? Розкажіть. 5 команд. 5 команд. Ну, разом з нею, з нашою командою 6 команд. Так, буде, загалом 6 учасників буде, 6 учасників, так? Розкажіть нам про них. Чого можна від них чекати? Хто головний в нас суперник? Хмельниччину одна команда представляє, Сокіл, так? Так, ну цьогоріч скажу, що у змаганнях прийматиме участь 6 команд, які будуть розподілені на 2 підгрупи, по 3 команди. Вже відбулася церемонія жеребкування, за якою глядачі могли слідкувати в режимі онлайн, і були визначені підгрупи. Тобто до підгрупи А потрапили команди Кардинал Рівне, Титан Заря Покровський, Дніпропетровська область, Ураган Івано-Франківськ. І до підгрупи Б потрапили команди Енергія Львів, наша команда, спортивний клуб «Сокіл» Хмельницький, і команда ВРЗ «Гомель» Білорусі. У групах будуть команди грати одне коло, так? Так, в групах команди грають по коловій системі, і згодом, відповідно до місця, яке команда посяде у підгрупі, вже будуть в останній день змагатися там або за п'яте, або за третє, або за перше місце. А в день, коли команда по календарю пропускатиме гру, вона гратиме, ну, такий свого роду спаринг з командою іншої підгрупи, яка теж буде пропускати. Тобто, ну, скажімо так, 4 дні буде максимально насиченими. Кожна команда зіграє гарантовано 4 матчі. Кожна команда, впевнений, зможе подивитися на свої кращі сторони, тренери оцінити якості гравців. Тобто, ну, я насправді дуже розраховую, що турнір має бути дуже-дуже якісним. Наскільки сильний цьогорічний склад? Ну, скажімо так, в нас останні 4 роки постійно склад учасників достатньо солідного рівня. І в цьому році не виключено. Тобто, ну, знову ж таки повторюсь, що це і Енергія Львів, це на сьогоднішній день срібний призер чемпіонату України з футзалу. Це команда «Ураган» Івано-Франківськ, ви знаєте, що це команда один з старожилів українського футзалу, команда, яка на сьогоднішній день є потужною у всіх напрямках, де і працює власна академія, де є і молодіжна команда, ну, де є система підготовки гравців.
Це і команда ВРЗ «Гоміль», Білорусь, особисто знайомий. Цікаво з ними грати, взагалі відрізняється якась тактика гри? Ну, минулого року ця команда приїздила, ну, в них є такий своєрідний стиль, трішки не схожий на стиль гри команд з України. І от тим, в принципі, цікаво от, пограти з командами з інших країн, щоб ну, зрозуміти, що взагалі представляє футзал в їхній країні. Мабуть, і обмін досвідом також є, так? Абсолютно вірно, і обмін досвідом, спілкування, обмін якимись думками, тобто це надзвичайно велика користь в будь-якому випадку і для нас, як для організаторів, і для тренерів, які отримують змогу подивитися на гравців. А відрадно, що все-таки в складі ВРЗ грає 5 українців, тобто, да, які мають українські паспорти, які там буквально, можливо, хто в якому проміжку, хто півроку назад, хто рік тому ще грали в нашій українській екстралізі, але, ну, вочевидь, там їм запропонували досить цікаві умови, що вони погодились переїхати в Білорусі і зараз захищати кольори ВРЗ. Ну і це команди «Титан», «Заря» Покровське і «Кардинал» Рівне, які завжди були достатньо амбіційними, які завжди перед собою ставлять максимальні цілі. І я впевнений, що жодної прохідної команди на сьогоднішньому турнірі висока немає. Висока конкуренція, так? Абсолютно вірно. Тобто я, користуючись нагодою, хочу запросити вболівальників. Я впевнений в тому, що вони отримають максимум задоволення від матчів. Не буде часу сумувати, так? Ну, я думаю, так. І розкажіть нам про наш клуб, про команду, яка буде представляти нашу область на цьому турнірі. Це клуб «Сокіл». Які вони вже мають здобутки, на що вони здатні, чим вони потішать глядачів? Ну, на сьогоднішній день спортивний клуб «Сокіл», скажімо так, за всією відповідальністю готується до цього турніру, тому що зараз команда предстане перед своїми вболівальниками, скажімо, увійшовши в новий сезон. Тим більше, ну, більшість з вас знає, що в минулому році в нас такий був свого роду бан від Асоціації футзалу України, коли нам впродовж 6 домашніх матчів забороняли вболівальників, да, так, прихід приходили наших вболівальників. І зараз в них буде прекрасна можливість побачити команду наживо в матчах Кубку Свободи. Команда зібралася ще 3 липня, провела перший етап підготовки на штучних майданчиках НВК номер 28. Майже 3 тижні там команда працювала в режимі двохразових тренувань. Ну, мені особисто, я слідкував теж за процесом підготовки. Дуже сподобалось підхід самих виконавців, так і тренер залишився задоволеним, так і хлопці відносяться до своїх обов'язків. Всі розуміють серйозність і відповідальність цього сезону і готуються за всією відповідальністю. Згодом команда вже в кінці липня місяця вже зайшла в зал, де теж працює в режимі двохразових тренувань. І теж, скажімо так, все проходить в доброзичливій, доброзичливій хорошій атмосфері. Тим більше, цьогоріч в нас буде і перший міжнародний турнір, де команда буде приймати участь, я маю на увазі, поза межами нашої держави. 30 серпня команда вирушає в Польщу, в Вроцлав, на міжнародний турнір «Футзал Мастерс 5», де буде команда «Барселона», «Іспанія», «Наполі», «Італія», «Рекорд», «Бьорська Біала», «Польща» – одна з ведучих польських команд, «Ерпак», «Чехія», «Хрудім» – це теж чемпіон Чехії. Це команди з Фінляндії і Польщі. Тобто, ну, склад учасників великі, теж дуже так солідний. І я бачу, що хлопці все-таки зараз десь переживають, вони впевнені, хочуть достойно представити і виходить вже не тільки Хмельниччину, але вже і всю Україну в цьому міжнародному турнірі. Але цей турнір – це все-таки наступний наш крок. Зараз буде Кубок Свободи, да, Кубок Свободи, де, я впевнений, теж команда буде намагатися показати якісну гру і, ну, скажімо так, довести вболівальникам, що та робота, яка проводиться, вона є недаремною. Тож будемо чекати результатів. Я вам дякую за розмову.
Будь ласка. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні ми говорили про Кубок Свободи, який в Хмельницькому стартує 16 серпня. Фінальні матчі відбудуться 19 серпня. Про турнір і команду, яка представить на цьому турніру Хмельниччину, про команду «Сокіл», ми говорили з керівником спортивного клубу «Сокіл» Артемом Гласом. І хочу вам нагадати, що всі ігри Хмельницького «Сокола» ви зможете побачити на нашому каналі, тож слідкуйте за анонсами. А ми традиційно зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!